Природні стихії – це потужна і неприборкана сила. Людина не вміє управляти природними стихіями, тому безсила перед ними. Бурі, урагани, смерчі можуть змітати все на своєму шляху. Вони піднімають у повітря людей, тварин, величезні машини, знімають дахи будинків і все руйнують на своєму шляху. Ба більше, величезні чорні грозові хмари приносять над землею надзвичайно потужні електричні розряди, що їх називають блискавками. Вони можуть убити все живе, можуть спричинити руйнівний вогонь і спалити все дотла. Блискавка настільки потужна, що може зруйнувати великі споруди, розламати, мов сірничок столітнього дуба, зруйнувати потяг, залізницю, літак, потопити корабель. Блискавка, зазвичай, ударяє в найвищі споруди, одинокі дерева, у воду, у все, що рухається, бо це притягує електричні розряди. Тому на кожній будівлі люди ставлять громовідвід. Це пристрій для захисту будинків та інших споруд від руйнівної дії блискавки. Якщо його немає, то блискавка вдаряє в споруду і руйнує її. Від неї слід оберігатися. Звісно, найкраще перечекати грозу вдома. Зверніть увагу на місцевість, якщо на деревах помітні сліди від потрапляння блискавки. Отже, ґрунт навколо має високу провідність електрики, тому блискавка б'є туди постійно. Дуб, тополя, сосна та ялина найбільш уразливі для розрядів електрики. Найменше – це верба, клен та кущі. Отже, пам'ятайте, під час грози ховатися потрібно не від води, яка падає з неба. Насправді ховатися і рятуватися необхідно від блискавки, бо саме вона вбиває.